Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 липня. Сьогодні у випуску. Якість дитячого відпочинку і ремонтів доріг. На особистій відповідальності місцевих посадовців. Теми обласної апаратної наради. Компанія «Сумижитло» не повернеться на ринок комунальних послуг у Сумах. Житлово-комунальна тематика під контролем міського голови. Сумський «Ураган» і президентський полк. Військові помірялися силами на футбольному полі Барси. Реанімація дорожніх артерій на Сумщині. Літня дитячо-оздоровча кампанія і результати перевірки дитячих таборів в організації якості харчування дітей. Ці теми в перший день робочого тижня обговорювали на засіданні обласної апаратної наради. Марина Карпенко знає більше. Першим питанням апаратної наради начальник Держпродспоживслужби доповідає про результати обстеження якості організації харчування дітей, які спеціалісти служби провели в 13 закладах літнього дитячого оздоровлення та відпочинку на Сумщині. Основними проблемними питаннями є невиконання норм харчування в частині недостатнього споживання дітьми продуктів багатими білками тваринного походження. В зв'язку з цим харчова та енергетична цінність раціону не відповідала енерговитратам дітей. Крім того, знайшли суттєві порушення гігієнічних вимог на харчоблоці у заміському дитячому таборі «Зорька». Відокремлений підрозділ Державного галузевого об'єднання «Південно-Західна залізниця», де при лабораторному дослідженні 20 змивів в 11 зразках змивів обладнання посуду, рук та одягу працівників були видалені стафілококи, а в 4 зразках бактерії групи кишкової палички, що є прямою передумовою виникнення епідускладнень. Питома вага незадовільних проб склала 65%. Між іншим, в таборі Орлятко, який на Донецькій області було масове отруєння і дизентерія, саме працівник, який не хворів, а був носієм, через овсяну кашу занесла, заразила майже весь табір цією хворобою. За результатами направлено припис 12.01 від 20.07 з кінцевим терміном усунення порушень до 01.08. Кухар відсторонений від роботи та направлений до лор-лікаря до додаткового обстеження та лікування. Про численні недоліки в оздоровчих закладах доповідають і фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. На даний час найбільш характерними порушеннями протипожежного об'єктів залишаються. Приміщення 5 закладів не обладнані системами протипожежного захисту, пожежної сигналізації, оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Це такі заклади, як Зорька Конотопського району, Лебединський багатопрофільний санаторій «Лебідь», Десна Середино-Будського району, Восход Путивльського району. І одна система у нас знаходиться в неробочому стані. Це позаміський оздоровчий лагерь Кості Яніна Ямпільського району. По даному закладу ви знаєте, що є рішення суду на заборону його експлуатації. На жаль, навіть після наших звернень усуваються ці недоліки дуже в такому... можна сказати, взагалі не всувається. Насправді багато вже було в історії не тільки України, і світу трагедій, до яких призвело саме неправильне поводження і недотримання всіх цих норм, про які тільки що говорили. Про хід літньої оздоровчої кампанії звітує заступник начальника обласного управління молоді і спорту. За цей час у таборах відпочинку вже оздоровилися понад 47 тисяч дітей. Із них 30% дітей пільгової категорії. У серпні цього року півсотні дітей, учасників АТО та загиблих військовослужбовців, 2 тижні відпочиватимуть на узбережжі Чорного моря. Під час оздоровчої кампанії 2018 року першочергова увага приділяється оздоровленню дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Пріоритетним напрямом залишається оздоровлення та відпочинок дітей, батьки яких загинули або є учасниками бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції. Станом на 25.07.2018 року розпочали свою роботу 741 дитячий заклад оздоровлення та відпочинку, що на 17 дитячих закладів більше, ніж у 2017 році. Керівництво області дає доручення головам райдержадміністрацій, міським головам та очільникам об'єднаних територіальних громад негайно організувати перевірку діяльності всіх дитячих закладів оздоровлення та відпочинку та надати їх результати до 7 серпня з персональною відповідальністю за достовірність фактів. Начальник обласного управління інфраструктури звітує про хід виконання ремонтних робіт на дорогах як місцевого, так і державного значення. Загалом на сьогодні виконано робіт з ліквідації ямковості та руйнувань по місцевих дорогах в обсязі 102 тисячі метрів квадратних. Що стосується виконання робіт по поточному середньому ремонту, це на дорогах місцевого значення, це 48 об'єктів у нас визначено в нашому переліку, затвердженому розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Станом на 26.07 виконано робіт на суму 84,7 мільйона гривень, тобто відремонтовано поточним середнім ремонтом 13,3 кілометра. Дорожники констатують, головною проблемою, що стримує хід ремонтних робіт, є проведення тендерних процедур. Заблоковано у зв'язку зі скаргами одного із учасників торгів по дорогам місцевого значення 7 закупівель. Триває реконструкція мостового переходу у селі Климентове. Вартість робіт на об'єкті понад 100 мільйонів гривень. Для завершення робіт необхідно ще 28 мільйонів. Дорога – це обличчя регіону, обличчя ваших міст, населених пунктів. І мені здається, що тут не потрібно додаткової мотивації для того, щоб всі зрозуміли, що потрібно досить якісно підходити до цього питання з максимальною відповідальністю. Сумські посадовці взяли участь в урочистих заходах з нагоди відзначення 1030-ліття хрещення Київської Русі, що відбулися у столиці 27-28 липня. У хресній ході та спільній молитві за мир в Україні взяли участь понад 2,5 тисячі жителів Сумщини разом з керівництвом регіону. Я хотів би подякувати всім головам районним державним адміністраціям, керівникам міст за те, що всі відгукнулися на ті пропозиції, ті бажання вірян відвідати цей захід. І не було ніяких питань і проблем, ми особисто були присутні, все було організовано на досить пристойному рівні, і доставка, і медичний супровід, і з точки зору безпеки. Тому всім велика подяка за те, що долучилися і посприяли в організації цього святкування. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Сумижитло не повернеться на ринок надання комунальних послуг, запевнив сумський міський голова під час апаратної наради. Разом з тим дав доручення своїм підлеглим підготуватися до судів із зазначеним комунальним підприємством. Під час наради міські посадовці також обговорили питання підготовки до опалювального сезону, ремонту ліфтів та міських доріг. Міський голова оголошує кілька повідомлень. Перше стосується інформації щодо начебто повернення на ринок комунальних послуг КП «Сумижитло». Ходять такі плітки, що «Сумижитло» повертається обслуговувати житло в нашому місті. Друзі, ми не допустимо, щоб «Сумижитло», по діяльності якого мною особисто тричі були направлені матеріали в прокуратуру, по тих збитках, які воно, це підприємство, нанесло мешканцям нашого міста, це мільйони. Десятки мільйонів, можу так сказати. Ми не допустимо, щоб воно повернулося і далі продовжувало те, що вони хочуть. Друзі, у нас вистачить і юридичних, і всіх інших шляхів для того, щоб не допустити цей підрис на обслуговування житла. Олександр Лисенко закликав своїх підлеглих готуватися до можливої судової тяганини із КП «Сумижитло». Наступне повідомлення стосується виділення учасникам АТО коштів на придбання житла. Нині, говорить, розроблена, але ще не проголосована на сесії міської ради відповідна програма. Аби заспокоїти бійців, мер пояснює, коли рішення буде остаточно прийняте. Оприлюднено воно було таким чином, що на сесії 20 робочих днів не було. Дуже правильно говорю? Тому ми вирішили зібрати позачергову сесію. Але в зв'язку з тим, що у нас сесія не була закрита і друге пленарне ми призначили не на перше, як хотіла, а із-за цієї програми тільки ми призначили на 8-е. Друге пленарне засідання, то це питання буде першим розглянуто в порядку денного 8 числа в середу. За словами мера, Суми – перше місто в Україні, де з бюджету виділяють 21 мільйон гривень на забезпечення родин учасників АТО житлом. Згідно програми, кожен з її учасників отримає по 350 тисяч гривень. Як готується місто до зими – наступна тема, до якої переходить міський голова. Наголошує, минулорічна ситуація, коли 115 будинків мали проблеми із входженням в опалювальний період, не має повторитися. Тепловики мера заспокоюють. По 115 будинках на сьогодні 115 будинків, 30 38 будинків включені в капітальний ремонт. По останнім також проводили нараду Олександра Івановича, сказали, що Житомирським організаціям виконувати роботи по підготовці за рахунок поточного ремонту. Так, є в окремим ЖЕКам відставання від графіку, але ми навіть на контролі. Кожна апаратна рада ми починаємо з підготовки до опалювального сезону. Все, прийшов час вже кожну апаратну раду обговорювати і починати з цього питання. Житлово-комунальну тематику продовжує звіт керівника департаменту інфраструктури щодо капітального ремонту ліфтів. А скільки плануєте до кінця року відремонтувати всього? Всіх капітально. Ми плануємо закінчити всі зроблені роботи по структурному списку. Всі 92? Обов'язково. Більше? Ні, може бути більше, якщо у нас буде якась економія по цим будинкам. Чому не працюють три ліфти на табали 52Б, цікавиться Олександр Лисенко. Керівник департаменту нарікає на проблему з замовленням необхідного обладнання. Мер наводить ще кілька адрес, де підйомники досі не запустили. Проспект Курський, 39. Якщо ми піднімемо зараз історію, то вона буде не в вашу пользу, Гриженко. Не в вашу. Безконтрольність порождає безпорядок. Нема у вас контроля, не можете, реорганізували, дореорганізовувалися. Простого вопроса не можете вирішити. На жаль. Про ремонт доріг у Сумах розповідає керівник Шляхрембуду. Закінчили проїжджу частину по Чернігівській, закінчили кусок дороги по Черепіна і закінчили кусок дороги по Бауману. Це основні такі об'єкти, які були зроблені на цій неділі. Сейчас делаем съезды и на Черепина, и на Черниговку, то есть, в принципе, подгоняем уже к окончанию. Кроме того, приступили к монтажу бордюра камня на Супрана и приступили к ремонту улицы Гаевой. Проволоку, да? Проволоку. Окрім цього, бригади дорожників працюють на вулиці Холодногірській та розпочинають роботу на Василівці. Міський голова ставить завдання по завершенні цих об'єктів приступити до ремонту шляхів у центрі міста. Зокрема, в черзі дорога в провулку 9 травня. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах почали застосовувати спеціальний препарат для боротьби із алергічно небезпечною рослиною – амброзією. Препарат не є гербіцидом, тому, переконують у комунальному підприємстві «Зеленбуд», не становить небезпеки ні для людей, ні для тварин. У «Зеленбуді» сподіваються, що закуплених 1600 літрів речовини вистачить на те, щоб очистити до 5 гектарів території від алергенного бур'яну. На боротьбу з амброзією з міського бюджету цьогоріч виділено 100 тисяч гривень. Роботи виконує КП «Зеленбуд». Знищували алергенну рослину спочатку механічним способом, розповідає директор підприємства, але потім задля більшої ефективності вирішили скористатися спеціальним препаратом. Його нині і застосовують в районі Дуровщини. Якщо ви бачите, ще раз, по-перше, ми проводимо обробку амброзії за допомогою розсівачів. Потім ця амброзія на протязі 2-3 днів повинна, скажімо, впитати цю всю речовину, і сама амброзія може знищити, тобто вона пов'яне таким образом. Потім ми механічним способом всю цю амброзію зберемо і вивеземо на зелений полігон. Препарат не є шкідливим ані для людей, ані для тварин. 3 літрів вистачає на 1 квадратний метр. Тож, зазначають у «Зеленбуді», закуплених 1600 літрів вистачить на 4,5 гектари території. На даний момент у мене є документи на озеро Дуровщина, Басівський санаторій, а також озеро Чеха. Ці 3 об'єкти ми будемо повністю обробляти. Якщо, скажімо, залишаться у нас ці, скажімо, кошти на обробку боротьбу з амброзією, ми далі будемо використовувати в залежності від потреб наших містян. Амброзія небезпечна тим, що в період свого цвітіння викликає алергію. Серед симптомів нежить, сльозотеча, головний біль, кашель та підвищена температура. Пилок амброзії здатен призвести також до астми. Бур'ян досить поширений на території Сумщини. Цього року він захопив більше 1000 гектарів землі. В обласному центрі – майже 80 гектарів. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Людина – не товар. У Сумах відбулась просвітницька акція до Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. Юристи, працівники соціальних служб та Національної поліції надали сумчанам юридичні консультації та в ігровій формі розповіли, як не стати жертвою трудового рабства. Жертвами торгівлі людьми щороку стають тисячі українців, як всередині держави, так і за кордоном. Це чоловіки, жінки та діти, яких використовують для примусової праці, надання різного роду послуг, змушують жебракувати та займатися протиправною діяльністю. Аби застерегти сумчан від таких ситуацій, представники Сумського регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги спільно із працівниками Департаменту соціального захисту населення та патрульної поліції міста проводять акцію під гаслом «Людина – не товар», яку організовують із нагоди Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. Щоб роз'яснити людям їхні права, як діяти в разі, якщо з ними або, можливо, з їхніми близькими сталося те, що люди потрапили в полон, в насилля, так, куди потрібно телефонувати. В минулому році до нас звернули 4 особи по місту Суми, які отримали державну допомогу. В цьому році лише 2 особи. Це не є таким великим показником, тому що дуже багато людей скривають ці питання, вони не готові до того, щоб їм прийшли соціальні служби на допомогу. Аби люди не боялися звертатися за допомогою та знали про свої права, юристи проводять консультації. А представники Української гельсінської спілки Сумщини організували квест, у якому громадяни можуть перевірити свою обізнаність. Як діяти, коли вони або їх рідні чи знайомі опинилися у пастці. Фахівці надають їм підказки. Наприклад, я б одразу не зрозуміла, що мені робити і докуди бігти. Дуже велика проблема, і так, ми з цим, на жаль, були якби не напряму, але чули дуже багато такого в нашій країні, на жаль, дуже багато цього. Що робити, якщо там якісь дії за кордоном? Що робити, якщо потрапив у ситуацію, коли твоя сусідка змушує свою дитину, власне, жебракувати? Бо на це треба реагувати, на це треба мати якусь відповідну правову реакцію суспільну, тому що ми всі живемо в одному суспільстві, маємо реагувати, щоб побороти це явище. Забрали паспорт, жодних контактів із рідними, обмежили пересування. І з цим часто доводиться стикатися тим, хто потрапляє у так зване сучасне рабство. Знайти вихід із такої ситуації самотужки досить складно, говорять фахівці. Особливо, коли людина знаходиться на території іншої держави. Якщо людина опинилася за кордоном, то їй необхідно звернутися також до правоохоронних органів, а також до служб, які займаються взаємодією між Україною та іншими державами. Тобто це консульство, ці всі телефони є. Відповідно, якщо людина опинилася, вона може не знайти ці телефони, то в перший відділок поліції. Багато випадків таких, якщо проаналізувати, це саме особи, які виїжджають на заробітки, але чітко вони навіть не знають, що це буде в них за професія, куди її вивозять і що. То головне, щоб знали родичі, які є на Україні, куди ця людина поїхала, підтримували з нею постійний зв'язок. Взагалі, перед від'їздом за кордон бажано залишати копії документів вдома, залишати телефони роботодавців або осіб, які вам запропонували працевлаштування. В жодному разі, якщо у вас завершується віза, не надавати її особам, які пропонують допомогу в подовженні візи. Цим потрібно займатися особисто, тому що ви можете стати жертвою, коли вас тягнуть в боргову кабалу, і дійсно ви будете залишатися там як боржник. Громадяни, які стали жертвами трудового рабства, можуть отримати статус постраждалих, звернувшись до Департаменту соціального захисту. Там їм нададуть одноразову грошову допомогу. У свою чергу працівники патрульної поліції нагадують, за торгівлю людьми або інші незаконні угоди проти особи передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Хліборобський майстер-клас організований для дітей. Таке свято прямо на пшеничному полі відбулось на Сумщині вперше. З ініціативи місцевого товаровиробника, директора ТОВ «Хлібодар» Сергія Карпенка. Ексклюзивний репортаж від журналістів АТВ. Дивіться далі. Над пшеничним полем гаряче марево, липень, пора жнив. У самому серці Хліборобської Сумщини, на землях товариства «Хлібодар». Ми знаходимося на пшеничному полі, і це буквально остання ділянка, де завершують уже цьогорічні жнива. І саме сюди керівництво товариства «Хлібодар» запросило сумчан на майстер-клас хліборобський подивитись, як народжується хліб. У товаристві «Хлібодар» 3000 гектарів ріллі під різними зерновими культурами – пшениця, соняшник, кукурудза, гречка, соя. Комбайнер Руслан за штурвалом комбайна працює вже 21 рік. Говорить, змалку любить жнива. Нині домолочує останню ділянку із щедрим пшеничним колосом. А цьогорічні жнива були важкі? Начало було хороше, а потім сильно дощі повлияли. Якщо були не дощі, вже б давно закінчили. Хороший стоїть колос, хорошо сипе, навіть саме може подивитися в бункер, він сипе. Іде пшениця, він в бункер. Об'єм бункера составляє до 7 тонн. Пшениця хороша, а зарплата в господарстві як? Ну, зарплата, скажімо так, непогана. Поряд уже на вільній ділянці поля аграрії облаштували по-справжньому унікальне містечко. Дитячі розваги, аніматори, фотосесії, смачні пироги, запашна польова каша, ліплення фігурок із солоного тіста і навіть в'язання снопів. Голова обласної організації аграрної партії, директор господарства «Хлібодар» Сергій Карпенко розкриває задумку, для кого ж облаштували такий унікальний хліборобський майстер-класс. «Хлібодар» закінчує уборку ранніх зернових культур. В цьому году уборка видалась тяжелая, сложная, но мы за сойницу убрали пшеницу, убрали более 50 центнеров с гектара. И возникла идея, чтобы показать нашей детворе, которая будущее нашей Украины, что есть такие хлеборобы, местные товарищи, производители, которые выращивают здесь пшеницу, потом делается мука, хлеб, и сегодня мы угощаем прекрасными пирожками, сделанными из нашей украинской пшеницы». Унікальність хліборобського майстер-класу від аграріїв Сумщини – не просто подивитись на жнива. Діти на випередки шикуються в чергу. Кожен горить бажанням самому сісти за штурвал комбайна. Ще комбайн дуже прикольний. Відчуття дуже класні. А які? От на що схоже? Ну, таке відчуття, що тобі дали цю велику махину, і ти сам її рулюй, куди хочеш, туди рулюй. Терпляче чекає своєї черги зробити загінку на комбайні і цей 7-річний хлопець. Я сюди приїхав, бо я тут не був ні одного разу. Мені сподобалось, як мелять зерно, бо я ніколи не бачив, як його мелять. А згодом дивує ще більше віршем про хліб. Тільки-но спечили, скоринка взагалі. Свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни. Кажуть в народі правдиві слова, хліб-годувальник всьому голова. На майстер-класі ще одна дивовижна подія. Ця тонна щойно змолоченої пшениці обіцяна купіль у зерні для дітей. Можна покупатися в зерні, щоб стати навіки щасливим і багатим. Гості сумських аграріїв у захваті від такого незвичайного свята. Я бачу, як тут їздять комбайни, пшеницю збирають, тут багато різних конкурсів, взагалі нам тут дуже подобається. Спочатку комбайн їздить, там збирає зерно, потім воно перемелюється, борошно на хлібзавод, потім тісто робиться і потім вже печеться хліб. Зараз таке дитинство в дітей, що вони в планшетах, в телевізорах, більше нічого не бачать, не відчувають цю природу, цю красу, те, як береться хліб, яка ця праця. Взагалі, як це покататися на комбайні і відчути всю цю таку життєдайну силу української землі. Дітям сподобалось, навіть найменшому, бачив, як висипали зерно, старший ще хоче покататися. Приїхав до свого товариша Карпенко Сергія Михайловича на його свято. У мене на полі нема можливості мені показати, як росте хліб. А тут, виходить, я зумів на полі свого товариша показати, як це все робиться. От колоска до, що ми останній раз їли? Каша гречняя. Слово «хліб» італійською мовою на українському полі звучить дуже поважно. Як називається у вас білий хліб? Хліб взагалі, хліб? Пане. Пане. А білий хліб як? Пане б'янко. А чорний хліб як? Пане неро. Україна буде з хлібом, впевнений лідер сумських партійців-аграріїв Сергій Карпенко. І обіцяє, перший хліборобський майстер-клас, який став яскравим і надзвичайно пізнавальним для дітей, неодмінно матиме продовження. Увидели мы, сколько глаза детей радости, энергии такой. И я думаю, мы и на следующий год сделаем это традиционным, поэтому приглашаем к нам и на следующий год. Татьяна Полозова, Максим Ткачев, АТВ. Військові на газоні сумського футбольного центру «Барса». Сумський «Ураган» приймав у себе вдома гостей зі столиці – переможців 2017 року, діючого чемпіона Ліги учасників АТО, команду президентського полку. Чим завершилося футбольне протистояння та яку підтримку засвідчили сумські вболівальники – у нашому наступному сюжеті. Команда президентського полку у Сумах вперше. Поєдинок із діючими чемпіонами Ліги учасників АТО, а також переможцями Суперкубку – не обіцяє бути легкою прогулянкою. Проте сумський «Ураган», команда військових 27-ї артилерійської бригади, готова дати гідний бій супернику. Перед початком матчу відкритого чемпіонату України з футболу серед команд Ліги учасників АТО на Кубок Героїв АТО команди вітають одне одного триразовим «Слава». Далі схиляють голову у хвилині мовчання за полеглими побратимами і розпочинають поєдинок. Обмінявшись ударами по воротах, команди починають пристрілку. Першим діставати шкіряного з сітки власних воріт змушений кіпер сумчан. Згодом ураганівці пропускають ще один м'яч. Проте господарі не здалися і пішли у наступ. І до перерви встигли відновити статус-кво. Отлична гра. «Ураган» і наваліває гра. З чемпіонами так зіграти дуже достойно. 2-2 – це достойний счет на перший тайм. Я думаю, що во другому таймі буде щось цікаве. І, звісно ж, перемога буде за «Ураганом». «Ураган» молодцы. Дай бог, они выиграют. Они случайно ошиблись. Два момента, два гола пропустили. Но наши, мы за наших. Мы всегда только за наших, хотя мы все наши, если так разобраться. Мы любим Украину, слава Украине и героям слава. В перервах і після матчу усі охочі мали змогу пригоститися смачною солдатською кашею. Та все ж головні події розгорталися безпосередньо на газоні сумської «Барси». Друга половина гри принесла ще два забитих м'ячі. Проте, на жаль, для вболівальників не на користь сумської команди. 2-4 – кінцевий рахунок матчу. За суперника, хочу сказати, хороша команда. Грали ми перше коло з ним, виграли, але на друге коло, видно, команда краще підготовилася і вийшла більш таки зібрана, в принципі, показала конкурентну боротьбу. Перший тайм 2-2, зібралися, перемога нам треба кров з носа. В принципі, всі старалися і розуміли, що втрачати очки не потрібно. Суперник достойний, приїхали, ви бачили, без замін, 11 чоловік і держали перемогу. Значить, по нашій команді «Ураган». Виступаємо по дивізіону «Північ». Три команди в кожному дивізіоні виходять далі в фінал. Буде проходити на Кончезаспі на базі «Динамо Київ». За 3-4 фінал буде на стадіоні Валерія Васильовича Лобановського проходить. На даний час сумська команда «Ураган» займає 6-ту сходинку. Наступний матч гратиме на виїзді проти «Барса» з Київської області. Вболівальники бажають нашим гравцям успіху і дякують за цікавий і безкомпромісний футбол. Який би не був результат, наші добре зіграли. З чемпіонами, найкраща команда в Україні. Показали зуби, в наступний раз будуть краще грати. Хороший був дух, було видно, що вони там готувалися, розміналися. Все круто було. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з нами. До зустрічі!